За спів солов'їний віддала би я і серце, і душу, і мову. Так хочеться чути той спів хоч здаля, прийти все до них на розмову. Марія Ружелюк читає вірш, який увійшов до збірки «Світло моєї душі». Жінка каже, незважаючи на те, що більше не бачить світла, воно залишається всередині неї. З дитинства дуже погано бачила ще. Тепер ще після операції того всього я осліпла взагалі. Очі – то є золото для людини. Хай би її обложив золотом не знати скільки, якщо вона не бачить, що їй з того. На презентацію книжки прийшла тернополянка Євгенія Чихунова. З собою принесла збірку поезій, надруковану шрифтом Брайля. Каже, у ній вперше прочитала вірш Марії Ружелюк. Марія Ружелюк, Тернопіль написано, і тут назва вірша «Моє село». Мої враження від її віршів, знаєте, такі позитивні, хороші, прекрасні. Бо я завжди так кажу, прочитати вірш може будь-хто, а написати не кожен може вірш. Дочка Марії Ружелюк, Любов Галатима, приїхала на презентацію з Чикаго. Жінка каже, допомагала редагувати вірші перед друком. Онкологія в неї, хвороба, і я думаю, що дякуючи Богу і дякуючи цій поезії, що вона ніколи не падає духом, це її, я б сказала, хіміотерапія, направду. Спочатку я не могла навіть відкривати, читати, бо в мене зразу сльози навертались на очі, тому що в мене це перед очима, це наше життя, це її життя, це життя з татом, тому що вони прожили в любові понад 40 років, і тата нашого не стало 8 років назад, і ця книжка присвячена йому. Марія Ружелюк розповідає, книжку видала за свої гроші, це майже 8 тисяч гривень. Зараз, каже, працює над другою збіркою. Колись, як я трошки бачила, я собі занотовувала сама потрошки, а потім записувала в зошит. Тепер вже трохи важко, я собі запам'ятовую то все і треба, щоб хтось записав. Марія Ружелюк розповідає, планує надрукувати збірку шрифтом Брайля або зробити аудіокнигу. Так, каже, її вірші зможуть прочитати незрячі. Леся Придоус, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.